Це фестиваль, тому що 192 дитини беруть участь у цьому фестивалі. Вони розподілені на 12 команд по 16 чоловік. Вік учасників від 8 до 12, 13 років. Основні правила та елементарні навички гри. Цьому дітей навчають на відкритих уроках футболу. Та головне завдання занять, кажуть в обласній федерації, зацікавити. Фестиваль цей направлений на те, щоб залучити тих дітей, які ще не займаються футболом. Більше того, зараз звертаємо увагу на дітей тимчасово переселених районів України, учасників АТО і дітей, в яких немає там тата чи мами, ну, ті версії населення, які мало захищені. Звертаємось в органи місцевого самоврядування для того, щоб вони визначили ті школи, які будуть приймати участь в проєкті. Відкриті футбольні уроки тривають від 3 до 5 днів. Кожен з них починається з розминки. Коли м'язи вже розігріті, переходять до опанування футбольної науки. Викладають її волонтери. Це вчителі фізкультури, які показують ті вправи, які можна виконувати. Якщо дітям показати вправу, яка буде для неї важко виконувати, то, звісно, вона не захоче цим займатися. Тому ми такі простіші вправи показуємо для того, щоб вони зрозуміли, що вони можуть цим видом займатися. І тоді вже, ну, якщо зрозуміло, що можуть, то вірогідність того, що вони прийдуть і будуть займатися, значно більше. У вересні відкриті уроки футболу відбудуться в Красилові та в селі Олешин Хмельницького району. Ярослава Антошевська, Максим Захарченко для інформаційного випуску.